Деклараційну кампанію 2020 через карантин продовжено до 1 липня. Податківці кажуть, що вже отримали 27 тисяч декларацій, з яких стало відомо, що на Одещині мешкають одразу 194 мільйонери. Наймолодшому – 19, найстарішому – 82 роки. Загалом жителі області задекларували майже 3 мільярди гривень доходів. До кампанії долучились і відомі одесити, зокрема актори комік-трупи «Маски». Друзья, не забывайте вовремя оплачивать налоги. Оплатив свои налоги, я понимаю, что это мой вклад в здравоохранение, в образование, в здоровье и счастье моих детей. Я думаю, что это очень легко сделать. Можно сделать онлайн, зайти в электронный кабинет. Можно сделать так, как сделал я. Прийти лично в государственную налоговую службу. Оплачивать налоги – это правильно. Так делает весь мир. И, на мой взгляд, так должен поступать каждый. Если ты так сделаешь, то и вся наша страна будет цивилизованная, нормальная и правильная. У податковій службі кажуть, що декларування доходів – це не лише обов'язок громадян, але й можливість отримати певні бонуси. Через карантин деклараційна кампанія подовжена до 1 липня. Декларування дозволяє і серйозно зекономити. Наприклад, якщо ваша дитина навчається на контракті, а ви працюєте офіційно, то податкова поверне вам частину податку на доходи. Аби її отримати, ви маєте подати декларацію до кінця року. Зробити це ви можете також у онлайн-режимі. Такою знижкою за поточний рік скористалися вже майже 1900 громадян. Їм усім сукупно повернуть 6 мільйонів гривень. Найактивніше декларують свої доходи у Приморському та Київському районах Одеси. До речі, саме там мешкає найбільша кількість мільйонерів – 117 одеситів.